Дніпропетровськ крокує в ногу із IT-технологіями. Ксенія Шумельчик отримала стипендію від Google, а Роман Герасименко став першим в Україні Google-розробником. Евеліна Михайленко поспілкувалася із молодими експертами. Ксенія Шумельчик – Google-преміантка. Її розробки можна побачити на різних девайсах. Вона каже, що університетських знань замало для того, щоб реалізувати себе у айтішній сфері. Для цього потрібно постійно працювати над власними проектами та брати участь у міжнародних конференціях. Останні 3 роки дівчина саме цим і займається. Очолює Google Developers Group у Дніпропетровську та групу жінок IT-розробників в Україні, для якої, власне, створила додаток на Android для дівчат. Саме він і підкорив серця відбірників конкурсу. Приложение было портировано на Google Glass и на умные часы смарт-вотч Moto 360. На ним уже пользуются и не только из Украины, а по всему миру девушки. И с этим приложением я решила податься на конкурс. Преміантка долучилася до створення додатків на девайси цієї корпорації. У її робочому кейсі розумний годинник, картборд, що нагадує калейдоскоп. За допомогою нього можна опинитися у віртуальній реальності, а також Google окуляри. Із таких от інтересних приложень, що приходилось зробити на очки, це поиск парковочного місця для Нью-Йорка. Очки прив'язані к вашому Google аккаунту, к нему можна прив'язувати карти. И, собственно, вы через очки купили парковочное место, указали, сколько времени, по карте вам показала, как туда заехать, наслаждайтесь жизнью. Паралельно дівчина працює ще над новим проектом із 4 іноземними стипендіатками Google. А цьогорічну стипендію планує витратити частково на самоосвіту, а частково на соціальні програми та тренінги, які проводитиме разом із першим в Україні Google Developers експертом Романом Герасименком. Він також лише 2 тижні тому здобув почесний титул. Необхідна активність в різних форумах, групах, тобто необхідно людям, которые задают вопросы, просят о помощи, эту помощь оказывать, необходимо наличие определенного количества своих приложений. Мы расскажем человеку, какой ему базовый набор знаний необходим для того, чтобы начать это делать. Дальше мы расскажем ему, как правильно это делать. Подавать пользователю материал, контент, как им управлять, как его хранить в облаке, як його синхронізувати зі смартфоном. Тренінги розпочнуться вже восени, тому хто прагне до знань у інноваційному просторі, ласкаво просять. Евеліна Михайленко, Сергій Толкач, Тарас Іванов, новини 9 каналу.